Література, яку читають 20, з 15 до 25-30 років, я все ж таки краще знаю російську літературу, ніж українську. Ми всі, мабуть, скоріше всього, так, насправді. Right. Ну, більшість. Ну, і мене це влаштовує. І при тому, що я сьогодні, мені дуже важко читати навіть Льва Ніколаєвича. Ну, реально, я не знаю, що мене може змусити сьогодні читати оцю от... ту літературу, на якій я фактично був вихований. Я не знаю, що мене може змусити сьогодні читати Тургенєва. Він москалі, хорош... курва, мама, знищили це все. Не ми знищили, а вони знищили це все. Да. От чому. От. Да. Да. От. І для мене це якоюсь мірою, ну, предмет, знаєте, ну, такий радше там антропологічного самоспостерігання, да, самоспостереження. От певною мірою. Для мене сьогодні Росія, російська культура і навіть значною мірою все, що оформлено в російській мові, ну не те, що не існує, а воно ну, просто не дуже цікаве. Ну, я там буквально парочка людей, за якими я продовжую стежити, які мені, ну, я вважаю їх, ну, гідними і кайфовими, і здебільшого, це не ті, які на самісінькій поверхні інформаційного поля, за тим якраз все там ну, взагалі. Ну, що, Пілєвін, вроді би, ніде не замастився, наприклад. Я ну, так, ніби, все одно не цікаво. Ну, окей, так. Не цікаво, не цікаво. Так багато нормальної, якісної, якщо йдеться про літературу, нормальної, якісної прози і української, і вже перекладеної українською. От я спілкуюся здебільшого з україномовними людьми. Ми з моєю дружиною тепер уже, ну, черговою моєю дружиною, ми з попередньою так само спілкувалися українською, так не домовляючись, так просто сталося. Природньо легко. Так, така логіка. Ну, і сьогодні я в цьому просторі, мені просто комфортніше, зручніше, природніше. І це не тому, що я хочу, ну так мовити, от з собою помилуватися. Я вважаю, що це нормальна еволюція. Багатьох, якщо не більшості, нормальних українців, знову ж таки, незалежно від етнічного походження. Абсолютно так. Для мене дуже важливим пунктом, взагалі, ну це моя особиста, дуже така інтимна історія, я терпіти не можу антисемітів. Угу. Ну, тобто, якщо людина антисеміт, навіть якщо я, ну, я можу припустити, що це у нього такий, ну, знаєте, заскок, все, для мене людина перестає існувати. Ну, це, скоріше всього, тільки заскоки можуть бути. Ну, це як антивакс, ну, приблизно, ну, да. Які бояться чіпування або цього. Так, це так, техніка так. Та сама. Для мене надзвичайно важливі ці компоненти. От зараз, ну, принаймні, дві компоненти великої української нації – це єврейська і кримсько-татарська. Угу. Російська не такою мірою. Угу. Хоча, ну, ну, ми розуміємо, що так само. І еволюція моїх близьких друзів, які ще 30 років тому, ну, скажімо чесно, трішечки кривилися, таке, знаєте, така усмішка, посмішка. Угу. Посмішка стосовно от того, що оформлено і забарвлено в українську систему координат, а сьогодні вони є принциповими, послідовними і, головне, декларованими, артикульованими прибічниками того, що вся ця ноосфера, яку ми успадкували, вона швидше, ніж можна було очікувати, вона перейде в україномовне, україноцентричне поле.
От оці люди, це я, як і я. Я не знаю, як це відбувається там, я не знаю, у Дніпрі, в Одесі. Трохи важче відбувається, явно важче. Але це теж не унікально. Ми є свідками процесів, які з точки зору соціодинаміки культури є якимось рекордними, блискавичними. Так швидко не буває. За одне покоління не змінюється до такої міри країна, як змінилася наша. Ну, нам не знаю хто, але дуже сильно допомагають, є таке відчуття. Давайте на цьому невизначенні. Так от, власне, є ж така, от, ви ж самі знаєте, що росіяни можуть прожити все життя в Україні і не перейде на українську мову. А українець, як тільки десь переїде в ту ж саму Росію, він бігом перейде на російську мову, так що деколи, знаєте, пишуть з армії в Росії, що, типа, дорогі папа і мама, там, я їду з вами. Гуцул пише тато із мамою гуцулку. Це ж відомі речі. Так само. Це пов'язано з чим? Це пов'язано з отакою, я не знаю, чи це може расистське питання, найбог прости, Боже борони, але це пов'язано з тим, що у росіян всередині оця зверхність така базова є, а українців навпаки рівно комплекс меншої вартості. Чи з чим це пов'язано? Знаєте, я, оскільки я, це дуже умовно, прошу відразу там декілька пар лапок позначити. Я маю претензію, що я відносно добре знаю французів і французьку ментальність. Просто тому, що мама народилася у Франції, і батько мій помер у Франції. І я туди багато разів їздив, і знаючи мову, і знаючи це суспільство зсередини, я спеціально не кажу там про інші імперські нації. Про британців, тому що у мене є свої враження, але я не настільки, не такою мірою зсередини. Є комплекс цієї імперської повноцінності. В ньому є певний дивний кайф, коли ти відчуваєш себе завдяки тому, що ти француз, ти громадянин світу. І ти задаєш цьому світу контексти. Це водночас величезна спокуса. Тому що в цій повноцінності ти втрачаєш, ти втрачаєш дуже важливі засади етосу, перепрошую. І шори певні, ти не бачиш світ об'ємно. І це приблизно така сама смішна штука, як антисемітизм. Приблизно те саме. Да. Коли француз, приблизно мого віку, плюс-мінус, да? Якщо ти будеш з ним спілкуватися, скажімо, про народи Чорної Африки або про Алжир, ти зустрінеш приблизно те саме, що ти зустрінеш з боку росіянина відносно, принаймні, частини України. Та вони всі придурюються. Та вони ж наші, вони просто там не до. Це нормальний комплекс, природний комплекс імперської нації. Це треба усвідомлювати. І тому не дарма французи 68-го так кинулися в це лівацтво. Вони спокутували свої. І зараз, коли ми оцінюємо просто там барикади 68-го, вже з висоти, так мовити, нашого знання, не треба забувати, від чого вони відштовхувалися. А відштовхувалися вони від не дуже привабливої ментальності імперської нації. І те саме стосується і британців, я вас запевняю, і воно досі там живе. І
там, скажімо, мені Петя Помиранцев, який Пітер Помиранцев, угу. Да, знаєте його, да, так? Це ну, надзвичайно ну, світла людина, науковець, там, політолог, антрополог і таке інше, син мого товариша Ігоря Помиранцева тоже з Києва. Знайомі, так. Але ну, Петя вже там, ні, він ще в Києві народився. Да, тобто він теж киянин, але він виріс в Британії, угу. закінчив, ну, тобто він британець. Піт. І він мені розповідає, що ви знаєте, а для британця там, скажімо, якийсь індус ближчий, ніж поляк. Ну от коли йдеться про градус цієї ксенофобії, тому що індус – це людина, яка має стосунок до британської колишньої імперії. Вона рідна, вона зсередини, так, да. власне, так. Да. так. А поляк – це якась там… Східна Європа, бувший совок і так далі. Да. Так. І, я був спантеличений, як так може бути? А виявляється, може бути. І це частина досі імперської свідомості. І те, що, скажімо, ну, з чим ми маємо справу з цією ну, російською шизою, це один з варіантів такої ну, спокуси, спокуса сили. З тією різницею, що Британська імперія все ж таки, попри все, несла нормальні економічні стосунки, нормальну правову систему, освіту, хай там як, навіть для тубільців, технології, дороги, зрештою. Традиція. Да, і, те, ну. і те саме, що від чого ми, напевно, все одно, ну ми нормальні українці, сьогодні все одно тащимося ну, від цієї от британської, так, от, так. від британського газону. Так, да? Так. От. Що пропонувала Російська імперія підкореним своїм народом? Що Олександр Сергійович Пушкін, большое спасибо, а більше не. Ну, хорошо, і ще Федора Михайловича Достоєвського. Ну, це теж так. Да. Можна сперечатися дуже сильно. Так отож, так отож. Ні, да. у мене про Достоєвського, я не знаю. Слухайте, а ви взагалі от переконані, що хтось з нами ще залишив? А вам на поїзд? Ні. Ну, так себе говорю. Ні, я нормально почуваюся. Так. Я думаю, ви взагалі, ви цей... You are the boss. Мені потім скажеш, що типу, ти затягнув, бо знаєш скільки. Ага, окей. То буде ну, потім, так. Ну, господи, якщо так. це треба буде потім кудись, ну, крім живого ефіру, треба буде викладати, можна ще порізати. Воно зараз іде в ефір, ніхто різати, нічого ніхто різати не буде. Ну, в кожному разі. Ну, тобто, в цьому сенсі Російська імперія зі своєю зверхністю абсолютно не конкурентоспроможна, бо вона не вона тоді не була здатна, окрім російського балету, нічого не скажу. Mm-hmm. Ну він правда французький, але почне ну, фік з ним. Да, да. Російського балету, російської музики. Ну, взагалі, от просто нічого не скажу. Да, російська музика, ну тут. Там, можливо, не така потужна, як там німецька Бан, чи Бетховен, австрійська, так, але, дальше, так, ну, але так, все одно, так. ні, ну, 19 століття – це топ. Не забереш да, ні Чайковського, да, нікого. Да. Ну, а все решта, ребята, ви про що? Ви про... Чим ви нас хотіли здивувати, чим ви нас, якщо йдеться не про тверду силу, про силу, там, ГБ про силу таборів і про силу цієї кримінальної культури ієрархічної, яка через те, що вона є надзвичайно примітивною, близькою первісною. От кримінальна культура російська, вона первісна. Аж до якихось явищ, які навіть не усвідомлюються. От ви знаєте, що таке слово зашквар? Ну так.
Ви знаєте. Так. Да? Напевно, ну, не всі знають, що ж ну, зашквар... Це зеківське блатне слово, так. Не просто зеківське. Так. Це опоганення через фізичний доторк. Так, так, це так, означає так. От, ті механізми, які ми знаємо, скажімо, коли... Опускання, ми... грубо кажучи. Да, да. Ну, це те, що ми знаємо з кастової системи індійської, яку, про яку ми читали там в шостому класі школи. Оце воно. Оце те, що сьогодні пропонує так чи так російська культура. На жаль. Мені би дуже хотілося, би, щоб вона продовжувала пропонувати щось там світле на кшталт, не знаю, Салтикова-Щедріна там, чи Алданова, чи там, ну, якихось там, ну там же ж були, там, перепрошую, там був Олексій Константинович Толстой. Ну, тобто там були постаті, за які в пристойному товаристві не соромно. Але... Олексій, це той, що Красний граф, так званий, чи хто? Ні, це той, що, господи, Козьма Прутков. Це той Олексій Константинович Толстой. Константинович. Да. Це 19 століття. Угу. От. І у нього там, ну, у нього і тут він чимало часу провів, і у нього тут є свої реперні точки. Але таких людей, за яких не за Шаламова не соромно. Абсолютно, це реально геніальне. Да. Як на мене, ми не будемо зараз про якісь смакові речі говорити, дійсно, що я вважаю, що цей. Але я тут можу сказати, коли що порівняно з Солженіцем, то Солженіцем взагалі не письменник порівняно з Шаламовим, а Шаламов – це письменник світового рівня, як на мене. Ну, безумовно, от. Безумовно. Ну, що стосується Солженіцена, у нього була одна геніальна річ, але це був збіг багатьох обставин, я маю на увазі. День Івана Денисовича. Вона саме в своїй оцій от компактності, недомовленості, Вона реально була геніальна, я її досі, в принципі, я її, ну, попри все, я її, так мовити, пам'ятаю. Торкає то, що називається, так. От. Але все решта, що, Блок чи Маларме? Ну, перепрошую, Гумільов чи Рембо? Ну, камон! Ну, хлопці, ну ми про що взагалі? Так, може, це атака цього руського міра, що вони самі це розуміють і відчувають цю свою, ні, ви знаєте? Ні, я абсолютно. Ну, Бог з ними, з москалями, вже забагато за них цей. Ні, я ж кажу, не цікаво, не цікаво. Я не відмовляюся, я розумію, частково зберігаю, але не болить. Ну, є Буддовлату, наприклад, ну, що ти з цим зробиш? Ну, так. Да. От що ти цим зробиш? Да, нормально. Да. А, чудово. Так. А Висоцький – ні? Так. От взагалі просто ні. Так. Да. От такі. Так. От медіа скотилися, якщо медіа скотилися повністю в ігрові розжарні формати, навіть розслідування подаються як шоу, не будуються як документалки. Так. Якщо вони не, а вони вже не піднімають аудиторію, мабуть, тому що, хоча не знаю, то мало би, мабуть, зрости вага публічних інтелектуалів, зокрема, письменників, я не знаю. Чи можна сказати, що в Україні є публічні інтелектуали, авторитети так звані, які от, задають певні суспільні дискусії, до них прислухаються, от, грубо кажучи, чи є українські інфлюенсери такі от замітні? Я зараз скажу таку формулу, за яку можна вхопитися і сказати, що ти взагалі, от ти чуєш, що ти кажеш. Їх дуже багато, але вони не впливові. Вони впливові постфактум, вони впливові, але суспільство саме по собі не до кінця розуміє, що з ким воно має справу і кому воно завдячує, що воно всмоктало ті чи інші речі.
От у мене є один приклад, ну, як на мій погляд, ну, от ідеальний. Є Оксана Стефанівна Забужко. Mm-hmm. Ми з нею, ну, колись вона там до мене ставилася, ну, приязно так, дещо скептично, потім вона, ну, якось навела фокус. Зараз я вважаю, що ми з нею там приятелі. Я її обожнюю абсолютно. Через що? От я намагаюся зрозуміти. Я знаю, що багато людей, що вона багато людей дратує. Це вже, до речі, доказ чогось насправді. І непоганий доказ. Ні, в даному разі не в цьому, не в цьому річ, не, не через, ну, те, що вона зачіпає якісь дуже важливі речі, а вона надто, ну, по-перше, вона надто емоційна, вона надто така от експансивна, вона надто така виразна. Крім того, вона весь час розповідає, що вона, господи, скільки можна, я вже там вам всім дурним, там, 95-го року розповідала, а ви досі, та, да, ну, знаєте, уже ми, та, яке літо, як дав я людям Кобзаря, вони, а, і тим не менше, я розумію, ну, я відчуваю, коли вона, ну, трохи переграє. Є, ну, є таке. Але, господи, хто з нас, хто з нас досконалий? Так, так, да? Так. Хто... Я не пам'ятаю жодної, ну, реально жодної ситуації, коли вона би сказала якусь дуже таку провокативну, дражливу річ, яка би через певний час не довела, що... А вона насправді мала рацію. А вона, от Оксана, весь час видає якісь меседжі, перепрошую за цей варваризм, да? Ну, якісь дуже, ну, дуже важливі, важливі поняття, повідомлення, сенси, які потім стають нашим мейнстрімом. І це, ну, так, для того, щоб, ну, не бути таким декларативним надто. От, припустімо, про що «Нотр-Дам-Дюкрен»? Ну, цей том, який не всі, ну, через те, що вона ж багатослівна не лише в усному своєму іпостасі, вона ж і на письмі так само багатослівна. А вона насправді про те, що є не просто там українська аристократична традиція, безперервна, по суті безперервна, одним з виразів якої є Леся Українка. Це українська тяглість, українська питомість, українська безперервність від часів, ну, гаразд, нам на Київську Русі, Великого князівства. Куди то діне? Великого князівства. Вони існують. Воно існувало до 1917 року, і воно є спотворене, спаплюжене, але все решта, одно, так. Але все одно воно піддається реконструкції і підхопленню, засвоєнню. І це те, що ніхто, крім Оксани Стефанівни Забужко, не спромігся сказати вголос, принаймні тими словами, які були би зрозумілі і потрібні великій Україні. Ну, це досить такий мужній крок, це от сказане насправді, крім того всього. Блін, бо проговорити от я це перепрошую, вслух, мене, та... весь час, мене весь час лають за декілька речей. Те, що я в публічному просторі використовую слово «блін» і решта… У нас тут навіть матюкатися можна. …ефемізмі. От, і за те, що в моїй українській є чимало русизмів у вигляді «да» замість «так».
Так от, блін, за це українці мають бути вдячні Оксані Стефанівні, тому що вона це, вона спочатку це усвідомила, помітила, усвідомила, зрозуміла, дослідила, довела і висловила. І таких речей у неї, я пам'ятаю, скажімо, ну, здавалося би, що може нести якась колонка на російській свободі, на радіо «Свобода», яку, ну, насправді, напевно, що, звісно, вона її писала для української «Свободи», але передрукувала її російська «Свобода», і потім ця російська служба радіо «Свобода», вона її рознесла, за що Забуня опинилася там в чергове в списку цих от найбільших ворогів великої білої Росії. За її нараз про будинок Булгакова в Києві. Це, я не переконаний, що для когось, крім киян, це настільки знаковий текст і настільки знакове культурне явище, але Оксана Забужка доводила, що будинок Булгакових, який став певною мірою оцим от образом втраченої руської України, руського Києва і руської України, це фікція, його ніколи не було. А я випадково абсолютно знаю, бо вона, одна з моїх дружин, жила в цьому конкретному будинку на Андріївському узвозі і була знайома, ну, особисто зрозуміло, що була знайома з цією пані, дочкою чи онукою цього от булгаковського Василіса. І вона знала, що, ну, що це фейк. І це, ну, багато людей її цього не вибачили. Ну, це Забуня знову там надто ексцентрично. А це фейк. Як Булгаков за великою, ну, за великою мірою. Попри те, що ми його любили, попри те, що ми його, я досі його знаю на пам'ять, попри те, що ми з ним зачитувались, а це фейк і брехня. Фейк і брехня. І це сказала одна єдина людина. Хоча насправді вона посилається, і тоді на неї накинулися, знаєте, як вона могла, як Забужко дозволила собі сказати «мішка-венеролог» на адресу Михайла Фанасьевича Булгакова, яка є наша святиня. А виявляється, що цей «мішка-венеролог» – це цитата з нарису Віктора Платоновича Некрасова, от того, який точно був нашою людиною. І справжніший, насправді, Булгаков… Ну, як на мене, дійсно, великий совєтський міф, по великому рахунку. О, і «Мастер Маргарита» – це прекрасна совєтський казка, але це… Сталінський міф. Сталінський міф, да? Тому що да? Той же самий, да. Ну, менше з тим, не будемо цей. Від яких книг от ще українських авторів ви зараз, от, то, що називається, отримуєте насолоду від читання? Ой, знаєте, от… Ну, так, навскидку зразу, ну, я розумію, що сказати, що багато, так. Да. Доця… Я не знаю, чи є. Доця Тамара Горіхазерня. Слухайте, це такий потужний текст. Це ваша доця? Це доця, це роман. А, доця Тамари Горіхазерні. Да, яка є. Я не можу далі на цю тему розповсюджуватися, тому що це номінант на… потенційно, ну, я некоректне питання вам задав. Ну, це наприклад. Є чимало, ну, книжок в сучасному, причому це і фікшн, і нон-фікшн.
Угу. Є чимало книжок в, ну, в сучасній українській літературі, які не просто, ну, ти читаєш для того, щоб чимось зайняти свій час, а ти читаєш, тому що ти не можеш, ну, ти відкрив, і ти вже не можеш відкласти, знову ж таки, не тому, що тебе тягне, а тому, що тут для тебе ж якісь надзвичайно важливі речі, які ти мусиш зрозуміти про свою країну. Угу. Угу. І вони є, і їх чимало, і вони нові. Я не кажу там про українську класику, якої, з якою у кожного є свої стосунки, більш там прості, більш складні. Ну, я, скажімо, я визнаю, ну там умовно, ну, Підмогильний для мене це радше історія української, історія української культури, ніж там факт мого особистого якоюсь мірою для мене там, ну, Підмогильний, припустімо, mm-hmm. да? Це трохи далі, ніж, ну, той же ж там Достоєвський, припустімо. Да? Але в сучасній українській, в сучасному українському слові я не можу сказати, що мені в ньому тісно. Ну, його багато, воно не бездарне. Ну, скажімо, Софія Андрухович, перепрошую. Слухайте, ну це реально. Я от все чекаю. Уже перший її роман був такий, що, ну, то хочеться. Та-та-та-та-та, дівушка, ти доросла, а ми знайомі з Андрієм, з її чоловіком. Да. Угу. От, це ти, другий клас, третій, ова, ну тільки товстенний. Угу. Що ти зараз пишеш? Чуїха, ти взагалі, ти що? Точно на Нобелівку націлилися? Угу, угу. Ну, я так трохи, я розумію, що говорю, я трохи іронічно, але йдеться про масштаб особистості, масштаб мистецького явища і масштаб усвідомлення і узагальнення. От. І я не кажу про українську поезію. Ну, чуваки, у кого ще є живий Жадан? От ми сьогодні летіли. Я хотів один, і, ну, так історично склалося, що ми летіли там, наскільки я розумію, там були якісь спонсорські стосунки, і ми мали, ми, пасажири цього рейсу, компанії, яку мені соромно, але я не можу. Яка була у нас компанія? А? Розвідро. Да. От, розвідро. І ми мали впродовж нашого рейсу прочитати вірші. Я, ну, заходив, ну, я приготував один вірш. Це, ну, в польоті так влаштував, да, собі, да, такі, да, це. Да. Ага. Я, ну, я не знаю, це їхній, якщо це їхній винахід, це, ну, супер. Якщо вони в когось навіть і змавпували, це все одно. Угу, угу. І я хотів прочитати один вірш Жадана, а Танечка Орлова мені запропонувала інший, трішечки оптимістичніший. І я раптом усвідомив, чуваки, ми, я перепрошую знову за оцей от такий акцент київської слобідки, ми, люди, в літературному полі, яких є Жадан Андрухович, Іздрик, Прохасько. Прохасько, ви забув, так. Прохасько. Ну, це, ну, це просто для мене надзвичайно важливий, для мене особисто, в моєму, так мовити, розвитку і самоусвідомленні мене всередині України. В тому числі люди, які, можливо, зараз не такі помітні. Ну, от, скажімо, для мене Олександр Васильович Єрванець,
з його рівне ровно, є надзвичайно важливим. Або Анатолій Дністровий. Ну, тобто тут є про що говорити. І це ті тексти, ті твори і ті автори, які... А це не той випадок, коли, знаєте, по бідності ми поважаємо своїх. Ні. Я думаю, що швидше за все, якщо Європа або світ їх не помітили, то це швидше за все проблема Європи і світу. Але рано чи пізно вони будуть помічені. Тобто ми, на вашу думку, порівню абсолютно актуальні світовому контексту, скажімо, літературному. Ні, в чомусь, ну, так. Я не буду вдавати, я не настільки добре знаю світовий літературний контекст. Я не так багато читаю. Ну, багато перекладної літератури, яка нас знаходить, і можна побачити порівняння. Я навіть, якщо я щось читаю, то інколи у мене просто не вистачає уваги для того, щоб якось зробити свої висновки. Тому мій досвід, я не літературознавець і не культуролог. Я все одно я журналіст, хай там я. Хай навіть там щось я про себе розумію, все одно. От, але я переконаний абсолютно, що ця територія є плідною і кайфовою. От плідний і кайфовий, і щедрий. От у мене була дуже така неприємна там дискусія в Фейсбуку кілька днів тому, і я в результаті я цієї неприємної лайки я раптом сформулював: Україна щедра. І це одна з засадничих категорій цієї землі. Щедра. Щедрість – добре слово, так, до цього. Передусім от в цьому от в ментальному, в культурному сенсі. Я на цьому наполягаю. Я буду це. Воно дуже багатозначне слово. От непритулне щедро, знову ж таки. На шлях трафив, що я згадую москалів, але не притори слово «щедрий» до москалів ніяк, от просто напросто. Я це маю на увазі. Так отож. От ніяк. Так. Ну от. Оце воно. Знаєте, я читав в історії багатьох людей, що режим самоізоляції для них відкрив багато чого нового в собі, чи що. От, ви щось дізналися більше, наскільки автономна людина? Ні, абсолютно. Просто у мене не було цієї самоізоляції. Це природа чи це вікове? Що ви сказали, що ні, абсолютно? Ні, просто у мене не було самоізоляції. Угу, угу. Я достатньо рано, мій сьогоднішній спосіб заробляння грошей все одно пов'язаний з певним сумнівом, що цьому дідусеві ще варто платити чи ні. Тому я намагаюся не випадати з процесу. Ви відчуваєте ейджизм? Ну, можливо, суб'єктивно. Ні, тому що у мене дуже молода, гарна дружина. Я не можу собі цього дозволити. Ну. Ні, тому що в тих компаніях, в яких я працюю або з якими я співпрацюю, мені принаймні не дають цього зрозуміти. А внутрішній хлопчик не воює з тим, що на вас реагують як Юрій Макаров, професор? А мені пофіг, я не професор. Ну, умовно, ви для мене професор. Ви мене спитали, звідки я знаю, скільки ви мов знаєте, я йшов на прийом до професора, я мусив підготуватися, то що називається, тягнув квиток, розумієте? Розумієте, коли з вами говорять, то ще багато чому сприймають вас як людину з бекграундом, поважну людину, Юрій Макаров, а вже потім починає слухати, що ви кажете, чи що. От це буває чи ні? Для мене це, знаєте, у мене є один травматичний досвід. Був один критик, якого я не знаю, куди він подівся. Він колись себе називав найпровокативнішим критиком України, чи щось таке. Потім кудись він насправді подібний, він був насправді талановит, принаймні не без таланту. І він на мене написав такий пасквіль. В нього була ціла серія таких от карикатур
І серед іншого, потім він дуже вибачався. Ну, якось я запам'ятав це. Тому що він каже, було написано російською, ви крикніте «мальчик», а он обернеться. «Мальчик». І це малося на увазі, що я от, мені кикнув, хтось вигукне «мальчик». От, і я досі почуваюся. Да. Як зберегти в собі цього? Це вроджене? А чекайте, я не знаю, а це добре чи погано? Я не знаю, я теж, мабуть, мальчик. Так ото. Це вроджене, розумієте? Мені здається, що це вроджене. Я не знаю. Я не знаю. Насправді в мене просто немає цих... Мені би, ну, чесно, мені не цікаво про мене, як таку. Зрозуміло. Уже не цікаво. Абсолютно. Мені цікаво про мене в ситуації, да? Мене, як можливо, угу. Як там якийсь кейс, припустимо, а я таки припускаю, що показовий. Да? Занадто людей багато за нами дивляться, щоб підловити, о, все-таки він проїжджає десь. Це зобов'язує і це тримає в формі, насправді, я думаю. Ну, господи, ну десь проїхав. Ні, це само собою зрозуміло, так. Ну, не помру. Насправді, що в якийсь момент, до років навіть до 30, я дуже був на собі зосереджений. Як я виглядаю, чи правильно я висловився, чи правильно я роблю. А потім якось, не знаю, чи подорослішав. Тепер мені, чесно, пофіг. Я, припустимо, якщо я там ходжу в моєму такому більш-менш приватному житті в кроватці, це не для того, щоб хтось там, тому що там, мій дід, коли там прокидався вранці, да, він приймав душ, да, вдягав сорочку з кроватку. Я так звик. Да. І це приблизно той образ, якого варто триматися. Ти такий, який ти є, не тому, що тобі хочеться там комусь сподобатися, на когось там справити враження, якось себе пронести. А тому що це для тебе найпростіша фізична форма свого інтелектуального існування. От якось і емоційного, до речі. Якось так. Все? Два останні питання, яких в мене виникло зараз, зараз по ходу. Мене просто заріжуть завтра. Але ми можемо говорити, можете виключати, будемо говорити. Господи, насправді, ніхто ж нікого не тримає. Зараз нечесно виникло. Перше, вік же дає свободу. Хто? Вік. Вік ніякої свободи не дає. Вік дає біль у суглобах, задишку і байдужі погляди дівчат фертильного віку. Я почув відповідь. Останнє питання. Смерті близьких, вони в певній мірі вбивають страх перед смертю. У мене страху перед смертю ніколи не було, але страх перед смертю близьких – це найінтенсивніша річ, про яку мені значно це важливіше, ніж коли де. Там ковід, цеглина, чи мені дуже шкода, що я не можу взяти там за, просто я за фізичними своїми кондиціями зараз не можу взяти автомат в руки. Це найбільший страх, насправді, я згоден з вами. А я думаю, що страх власної смерті, його не існує, тому що ти його не можеш відчути. Так в тім-то і річ. Що про це взагалі думати? Просто треба, я перепрошую, треба подбати, щоб смерть тебе зустріла в чистій сорочці, в чистих трусах і в чистих шкарпетках. Так. Більше так. Ніяких. Так. Це був Юрій Макаров, журналіст, письменник, для мене професор. Будьте здорові до наступного відео. Я вам дуже дякую.
переконало. Ну, знаєте, я особисто знаю людей, яким дах звернуло, тому що вони не тормозили саме на мухоморах. Тобто і такі, що вже не це. Ми вже в ефірі, прекрасно. Yeah. Добрий вечір. Сьогодні в нас. У нас сьогодні середа, як завжди, у нас ми в середу тепер будемо виходити. Вівторок. Ну, прекрасний початок. Сніг такий засипав, що вже навіть ні, це не знаєш, куди в який бік подивитися. Да. У Франківську сніг, у Франківську великий сніг. Я не знаю, як у вас там, де хто дивиться решту, у Франківську великий лопатий сніг, правда, по землі пройти не можна, тому що вчора була неділя, була в церкві вся влада, сьогодні Андрея. Вся влада була в церкві, і ніхто, звичайно, у праздник не працює, тому ходити тяжко. Але сніг лопати, як дитинство, сипе. Так що це дуже прекрасно. Скоро Різдво, слава Богу, так що все буде потихеньку попускати. І ми знову Вагабунду, яке завжди нам дає любезний прихисток, і завдяки адвокатській агенції Morris Group. І у нас сьогодні дуже важливий, як для мене, на мене особисто, я думаю, для багатьох гість. Це журналіст, письменник, це телевізійник, це голова комітету з національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Юрій Макаро. Добрий вечір, пане Юрію. Доброго здоров'я. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли тільки один плюс один почалося. Якби зараз комусь сказати з більш покоління молодшого, яке, допустим, ще в ті часи ходило в дитсадок, але яке більш інтелектуальне, щоб сказати, що на каналі 1 плюс 1 була можлива ретроспектива Луїса Бунюеля, ну це фантастика, це би ніхто не міг повірити просто-напросто. Ми скотилися, чи ми просто кудись, в якусь яму, чи ми просто, такий шлях, я не знаю. Ні, пане Олеже, по-перше, перепрошую, з яких таких вершин ми скотилися? Може, якби ми досягли... З вершин ретроспективи Луїса Бунюеля, яке прайм-тайм йшло. Ну, це була випадковість, значною мірою завдяки... ініціативі мого дуже близького товариша, який зараз Рудняцький, так? Да, здається, який зараз, на жаль, на темному боці опинився. Ну, він не особисто, але географічно, принаймні, так. Він там. От. І ще кількох людей, які вірили, що ми можемо в нашій Україні, українській, україномовній, надзвичайно важливо, україноцентричній, бути не провінцією, а бути частиною великого світу. І не ми одні такі були, просто ми опинилися в потрібний момент, в потрібному місці. І це сталося, але це не означає, що Україна зразка 95-96 року була така високодуховна і просунута, а потім вона все втратила і опинилася там, де вона є сьогодні. Ну, і що стосується сьогодні, у мене теж є там своя думка, геть не песимістична стосовно того, де ми сьогодні перебуваємо. І стосовно того, що було, звідки ми прийшли, там 25, 24, 23 роки тому. Так само. Так що в цьому сенсі це просто реперні точки, які можуть, в принципі, збивати з пантелику. А по суті своїй, якщо тоді була одна ретроспектива Бунюеля, от... тільки одна, як приклад. Ну, так. Але це те, про що ми досі згадуємо. Так. А сьогодні... От моя дружина, вона музикознавиця за фахом, музичний критикиня, і вона займається сучасною музикою. І вони збирають, і крім того, вона ще і те, що називається німецькою музик-директор симфонічного, одного з 10 симфонічних оркестрів Києва. В Києві 10 симфонічних оркестрів. Ну, це круто. Крім
камерних, крім оце там є ще духовий, є ще такий, такий, такий. Я думаю, що це певний надлишок, але не про те йдеться. І вони збирають концерти дуже непростої сучасної музики, і на ці концерти, ну я не скажу так, що, знаєте, там біток, нема куди яблуку впасти, але на ці концерти з, в принципі, не такими вже дешевими квитками, від 250 гривень і більше, приходять люди, яким це потрібно, які знають, навіщо вони прийшли. Коли я приходжу, там, скажімо, в книгарню, і я, на мене нападає депресія. Тому що я розумію, що ті книжки, які я волів би, не просто волів, які я вважаю не просто необхідним прочитати, я їх не прочитаю до кінця життя. Навіть якби я не працював, не займався би нічим іншим. Тому що сьогодні коли я дивлюся сучасне українське кіно, ну воно, можливо, не все аж таке, знаєте, масове, щоб його дивитися в мережі кінотеатрів «Батерфляй». І я так само, я вже не можу втримати в голові, ще там 10 років тому, ти завжди тримав там 3-4 імені в кожній галузі. Mm-hmm. Якщо це була там література, то ми знали, що є там Андрухович, є Іздрик, є Прохасько, і в принципі, і ще, і Оксана Стефанівна Забужко, і ще є там парочка імен, і в принципі все. Зараз так уже не виходить. Зараз уже список українських літераторів, яких must read, налічує десятки. Реально, це ті люди, яких, якщо ти не прочитаєш, то ти щось пропустив суттєве в масштабах країни, а може і не лише країни. Я перепрошую. І причому, що ціна досить висока на книги, значить ринок диктує, вони це, значить, купляють люди. Ну, що стосується от всієї решти, що стосується безпосередньо ринкових механізмів, як це економіки, і я тут не готовий говорити. Тому... Я про те, що люди купляють все, так, значить читають. Так. Я про це кажу. Так. Читають, значить. Так, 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 так. Просто, звісно, для того, щоб цей ринок існував і розвивався, треба, щоб читали більше, треба, щоб купували більше, треба, щоб не було несумлінної конкуренції з боку. Блін, я не русофоб, але я весь час змушений бути русофобом, тому що весь час все, що ми отримуємо, знову ж таки, 30 років тому нормальні українці не були в цьому сенсі упередженими, тому що якщо треба було йти по якісний якийсь продукт, або, як зараз каже покоління моєї дочки, контент, угу, треба було їхати в Москву. І це правда. Ну, це треба було для того, щоб зрозуміти, що діється нормально. Ти ж не міг поїхати там в Лондон, в Едінбург. Ти міг поїхати в Москву, в Ленінград і подивитися, як може бути, як може розвиватися сучасний театр. Якщо ти хотів отримати якусь нормальну освіту гуманітарну, ти їхав в Москву вступати на вищі режисерські курси чи на літінститут. І багато наших українських письменників, включно з патріархом Андруховичем, закінчили. От. А сьогодні, коли ти дивишся, до речі, там, звісно, що зовсім такого вже випаленого поля немає, там все одно хтось щось залишився в тій Росії. Але якраз їхні твори до нас не доходять, а доходить мотлох і несумлінна конкуренція. І тим не менше ти заходиш в книгарню і ти розумієш, що ти не в провінції. От те, що я дуже хотів би колись почути і колись хотів би мати право висловити в голос, а тепер я це
чую від інших і можу сам сказати в голос ротом, ми не в Україна уже не провінція. От знаєте, зараз я би так описав, ну таки це багато можна знайти, скажімо, слів, які описують теперішній час. От, але є декілька слів, які, допустимо, я би описав так дуже, якщо коротко, це от посправда, популізм, пропаганда. Угу. О, ще й три на «п», та як куклукслан майже тільки на «п». Та. От, вони, як на мене, найбільш знакові зараз. Чи як ми до цього дожилися, чи це ознака чого? Ні, це ознака насправді надлишку інформації, з якою ми, я маю на увазі в даному разі не ми українці, чи ми не ми кияни, не ми франківці, світ. Ми люди, так, ще не навчилися давати собі раду. А інформація – це така підступна річ. Тобто, якщо ти знаєш, що вона є на полиці, але ти до неї не дотягнувся, то вона не є інформацією. Інформацією вона є лише в той момент, коли ти з нею ввійшов у контакт, коли ти почав її сприймати. Але це той надлишок фонової інформації, яка йде тлом і яка тебе просто збиває з пантелику. Коли буквально кожна людина, кожна людина, включно з поколінням моєї мамі 90 років, вона... Дай Боже, наперед бібійщика відгуцули. І при тому, що нормальному такому інтелектуальному тонусі, з блискавичною реакцією, з чудовим смаком, і вона, якби я просто був трохи більш енергійний, я би їй зробив би їй відеоблог, і вона могла би робити свої розповіді, яка вона зазвичай просто довіряє членам родини, і це було би так само цікаво. Тобто будь-яка людина може сьогодні продукувати конкурентоспроможний контент, принаймні теоретично. І в цьому, звісно, можна розгубитися. Що стосується постправди, то це, я вважаю, що це історія значною мірою європейських снобів, яку просто підхопили, вчасно підхопила пропаганда тих, хто на чорному боці сили, так? Я переконаний, що вони це розвивають, цей концепт. Ага. Що правди не існує, що головне... Це ж вбивчий концепт, так само як, так. Це від лукавого, це від нечистого, це від диявола. Правда існує. І ця склянка існує, я її можу взяти і навіть можу спробувати, що там всередині. І якщо мені хтось скаже, що це... все відносно, нічого не відносно, от воно фізично існує. Для того, щоб переконатися, це правда чи ні, ви можете, вам достатньо однієї умови. Ви маєте повірити мені, вирішити, вольовим шляхом вирішити, що ось цьому хлопу, ось цьому чуваку можна вірити. Він свідчить, що склянка існує. Проблема сучасного світу постправди в анонімності. Коли ти усвідомлюєш, що будь-яка інформація має свого батька і мати, ага. Тому що їх ще треба якимось чином розповсюджувати, йому потрібна якась допомога, підтримка, забезпечення, логістика. Якщо ти знаєш, що ця інформація не просто бабця на лавці біля під'їзду тобі розповіла, і ти не знаєш, хто ця бабця, але тим не менше, я в інтернеті читав.
Але якщо у тебе є мінімальний оцей от набір виживання в сучасному світі, тобто критики і відчуття того, що ти не можеш просто покладатися на будь-що, що ти почув, а ти маєш перевірити, верифікувати, ти не можеш верифікувати, перепрошую, всю інформацію, але ти принаймні можеш запам'ятати, звідки цей сигнал пішов, да? Звідки ця конструкція, звідки ця інформація, звідки ця одиниця сенсу. І якщо це буде там якийсь там, перепрошую, Мураєв, то ти точно знаєш, що навіть якщо він сказав, що ось я тут зараз перебуваю, ти точно можеш цим знехтувати і сказати, ні, не вірю. Ні, не вірю. Ну це ви можете. Ні, але насправді це не так важко. Інформація індивідуальна. Я не хочу зараз нікого вантажити. Це просто я пропоную як гіпотезу. Mm-hmm. І відразу все стає легко. Коли ти читаєш, там, скажімо, ні, ну кожна людина може помилятися. Кожну людину можна ввести в оману. Але в цілому, загалом, коли ти читаєш Юру Бутусова, то ти швидше за все отримуєш інформацію, як мінімум, не сфальшовану. Ну, людина, я ж повторюю, всі можуть помилятися, але як мінімум ти знаєш, що людина свідомо не бреше. Ну, я просто Бутусова згадую, тому що був цей нещодавній скандал. Так. Я знаю ще багато людей. Якщо ти читаєш або слухаєш Віталія Портнікова, то ти швидше за все знаєш, тобто ти напевно знаєш, що швидше за все ця інформація а. достовірна, б. Віталік сам як трохи такий схиблений, ненормальний, невіжений. В хорошому сенсі. В найкращому сенсі. Він її перевірив 500 разів. І це стосується кожної людини, до якої ти маєш довіру. Все. Ти маєш довіру, ти перевірив, ти не опікся попередні рази. Все. І тоді тобі більше не треба оцього от хмари, безмежної хмари різних суджень. Думки – це корисно, але залежно від того, чиї думки. Версій, відтінків. Оцього тобі просто не потрібно. Треба вірити тому, кому ти, хто за 5 хвилин до того довів, або за 5 років до того довів, що йому можна вірити. І таких людей чимало. І я думаю, що, я не знаю, можливо, хтось з тих, хто зараз нас дивиться, згадує там імперію кіно зразка 95-96 року, але прийшли вони сьогодні по Моха Перкалабу. І Мох для них є оцим от, реперною точкою, що цьому можна вірити. Оце я те, що я мав на увазі. От і в той момент, коли ти отримуєш оцю от точку опори, поняття постправди, воно просто випаровується. Але ж розумієте, пане Юрію, що от часи виховання мас, слава Богу, не минули. І людині, яка, от я скажу зараз неконвенційно, не дає дупля, де, що, хто, скажімо, ага. Вона дивиться Віталія Портнікова, і тут зразу з боку може піти таке на неї, і причому, що не з телеграм-каналів анонімних, да. А від якихось людей, які працюють, умовно кажучи, на да. ОП. Так. Угу. Своїми іменами, які зразу знайдуть якісь аргументи, як його облити брудом і так далі. Як людині в цьому розібратися без загального виховного моменту? І тим більше, що зараз, коли кліпове мишлення випрацьовано, я не знаю, чи це воно спеціально, чи це, в принципі, я дуже спеціально, мабуть, все-таки це інформаційна епоха, яка у нас валить цю інформацію, і нам, щоб нею якось оволодіти, треба якось собі вибирати дійсно якийсь, умовно кажучи, свій шлях, так? Як втриматися в цьому?
А так, як лайфхак. Так, як ми до... Ну, тобто, я не хочу з себе вдавати, знаєте, такого мудреця, який знає відповіді, має відповіді на всі запитання і знає вирішення всіх проблем. Але от цього конкретно у мене немає. От у мене, скажімо, був, ну, я не скажу приятель, але людина, до якої я ставився з, ну, апріорно, ну, в принципі, до всіх людей треба ставитися апріорно з повагою, доки вони не... З повагою, так. Да, доки вони не довели зворотнє. От. І я до нього ставився з повагою і довірою, не хочу просто називати, але раптом я почав відчувати, що щось, а у нього він досить популярний відеоблогер, щось у нього якесь з'явилося, ну, це теж, знаєте, важко визначити, що ти називаєш нещирістю. Але все одно чуйка є. От людина повністю щира, чи вона щось собі ще додаткове, там, якихось своїх 10% докручує. І я почав відчувати, що там щось не те. Потім він висловився, ну, на мій погляд, шкідливо і гневно, на тему, якою я володію. Я зрозумів, що людина просто свідомо бреше і маніпулює. Потім мені розповіли, що він в пулі нинішнього, одного з діячів нинішнього Офісу Президента, от, я не знаю, скільки він отримує, чи це матеріалізується отак от примітивно, але те, що він, ну, от конкретно він в пулі, мені розповіли люди, які, ну, яким я довіряю, бо вони до того, ну, довели багато разів те, що вони є носіями інформації і вони її не перекручують. Все, і він для мене помер. І, ну, тепер я не знаю, що потрібно для того, щоб я, ну, бодай там на секундочку на нього применім. З гігієнічних міркувань, навіть якби мені треба було його відстежувати за роботою, не хочу. Угу. Не, мені... Все ясно. Якщо треба, мені хтось мені розповість. І все. Ви знаєте, в мене такий подібний випадок, що в мене, ну, скажу так, приятель і добрий приятель, який там, випадки у нас були, що дійсно, що він якось проявляв себе як добрий приятель. І потім я побачив, причому так само, не буду називати імен, але він досить медійний, і він блогер. І тут я раптом просто його ловлю, от це буквально так, подібна історія, ловлю його на тому, що це темник, тому що ще 5 навколо таких же самих, просто не таких розумних, як він. Ну, викладають, в принципі, ту саму ідею. І я оце побачив, і я, от, знаєте, ну, я не знаю, чи це чистоплюйство, чи ні, от, но, допустим, він захотів зі мною зробити інтерв'ю. Я тепер не піду з ним на інтерв'ю. Правильно. Я не піду з ним на інтерв'ю, тому що мені, ви знаєте, мені просто моє, як би це сказати, голосно говорити моє ім'я, не про це йде мова. Я просто другий раз щось не зможу сказати, блін, бо мені скажуть. Блін, а чому скажуть, не перепрошую? Ну, тому що я до цього відношуся зовсім по-другому. Ну, гаразд. Так, тобто, знаєте, це не важливо. От це якраз не важливо. І тому я не піду, тому що наступний раз, якщо я щось хочу сказати, то мені скажуть, що ти розказуєш мені, то дивись. Ні, гігієна. От це про гігієну, мабуть, іде мова. Гігієна абсолютно необхідна. Вона є важливою і вона є особливо необхідною от саме в цей наш період такого розвитку, такого суспільства і таких інформаційних звичаїв і технологій. Але те, що це, ну, ніяка за великим рахунком не новина, просто сьогодні такі особливості. Але я не вважаю, що от як щось сталося, що от весь світ там 7000 років від Адама і Єви, чи скільки там, от, чи умовно там 100 тисяч років від появи Homo sapiens sapiens існував по одному, а от якихось там 10 років тому щось сталося принципово інше. Ні,
нічого нового не сталося. Але бути, бути довірливим ідіотом, бути жертвою чиїхось маніпуляцій, як було соромно 100 років тому, так і тепер соромно. Я не бачу різниці. Ну, але ви ж розумієте, я повністю з вами згоден, але розумієте, що про деякий час, я думаю, що буквально якийсь рік, і вони всі перешиються, переміняються, покаються, як каються 1+1 на каналі. І підуть далі, я кажуть, сам... це джаз-бізнес і все, ви розумієте? І ми сам... з вами лишимося от... Я сам каявся. Ну. Я знаю дуже добре це відчуття. Коли плюси почали... буквально напередодні Помаранчевої революції, коли на наш канал прийшов Славочка Піховшик. Щось він пропав, чи може я не слідкую? Ні, він, каже, що він цвіте і пахне просто в якомусь паралельному просторі. І поруч зі мною, от на телецентрі київському, в так званому олівці, в цьому хмарочосі, на 13-му поверсі, поруч зі мною, чи на 6-му, я вже забув, був мій кабінет, і поруч із ним була кімната, де сиділи люди, які приходили з тодішньої адміністрації президента, їм носили тексти з новин. А я не міг грюкнути дверима, тому що тоді мого товариша Льошу Роднянського взяли за чутливі органи організму. Угу. От, і якби я тоді грюкнув дверима, то хоча б була спокуса і лишили б його самим, воно кажучи, то я би його зрадив, а я йому дуже багато чим завдячую. І це от кожна людина для себе визначає межу компромісу. І ми тоді це була в принципі дуже така не дуже доросла і не дуже гідна позиція, коли ми виходили в ефір, вдягаючи помаранчеві краватки, даючи зрозуміти нашому глядачеві, що ми, ми ж безпосередньо цією дезінформацією не займаємося, ми просто тут десь поруч із цим, але ми не поділяємо, це така радянська. Угу. Тобто, думаю, що сьогодні я є, я би собі вже цього не дозволив. Або, припустімо, я би вже там щось сказав би в голос в своєму ефірі, що би дало мені можливість, почуватися гідніше. Так що це теж виховується. Це теж, і це надзвичайно неприємна ситуація, оті от компроміси, які доводяться, на які припустимо доводиться йти. Я вам можу сказати цілком тверезо. Я зараз очолюю комітет з національної премії, яку, ми виносимо рішення, але підпис ставить на указі, ставить президент країни. І якщо ми всі 18 людей, які беруть участь у цьому комітеті, до речі, підкреслюю, на громадських засадах про всяк випадок. У нас немає ані платні, ані якихось там бонусів, ані взагалі геть нічого. Якщо ми підтримуємо цей процес, то виходить так, що ми солідарні з злочинним, з черговим злочинним режимом чергового українського недопрезидента. Правильно? Так. І це, в принципі, не дуже приємно. Я вже дорослий хлопчик, я собі ставив це запитання передусім сам собі. До якої міри ти можеш співпрацювати з органами держави, яка не має, як би так делікатно сказати,
внаслідок своєї політики не має повної 100% легітимності в цілій країні. Але водночас у нас немає іншої держави. Ну, у мене немає. Ну, я ще раз, я прямо кажу без якихось там метафор і словесних фігурок. Еківоки є таке русське слово, так. Яке насправді ніяке не російське. Звісно, що ні. Без еківоки. Мене не дуже влаштовує президент Зеленський на чолі моєї держави. Але у мене немає іншої держави і немає іншого президента. І доки він не дозволить собі якусь пряму зраду, я вважатиму його легітимним президентом моєї країни. І я буду робити в рамках цієї держави те, що я вважаю за потрібне, доки воно не працюватиме на мого ворога, доки воно не зіпсує моєї репутації, що для мене не менш важливо, бо мені більше нема чим, так мовити, що продавати, перепрошую. Розумію, що Це єдине, що я заробив за своє. У мене немає бізнесу, у мене немає нерухомості. І третє, якщо воно не ображатиме мій смак. От якщо ці три складові поки що збігатимуться, я буду йти на такі компроміси. Це певною мірою компроміс, але відсутність компромісу, це хіба що Церква Христова, я не готовий міняти професію і йти. Да. Єдина людина, з ким у мене немає там якихось розбіжностей, це там Господь наш Ісус Христос, і деякі його послідовники, в яких, на яких я вірю і поважаю, і визнаю. Все. Тим не менш. Так що це щодо межі компромісу. Ну, і він ще не наступив. Він дотепер не наступив. Доки цього не сталося, більше того, я вам скажу, що ми ж всі живі люди. І ми розуміємо, по-перше, ми розуміємо, що кожна людина може себе, а мені байдуже, що в неї всередині. Mm-hmm. Я, знову ж таки, я не священник і не психоаналітик. Я можу лише робити висновки, які вчинки вона робить. Якщо вона робить вчинки, які зі світлого боку сили, окей, все, на цей момент ми примирилися, мене все влаштовує. І те, що сьогоднішня влада так продажна, так корумпована, так нездарна, так естетично недосконала, але тим не менше, вона робить якісь речі необхідні для розвитку цієї країни, цієї нації, нації нас, українців, всіх, моєї нації, моєї країни, моєї держави. Перепрошую за цей піднесену інтонацію. Якщо вона це робить на користь, все, я дам всі свої, весь свій скепсис, всі свої зауваження, я трішечки притримаю і буду працювати, робити солідарно те, що я вважаю, що в наших спільних інтересах. А щойно це не так, у мене завжди є, знаєте, як у людина, що пише, і у якої є своя постійна платформа, своя колонка в журналі, я завжди можу все висловити, не особливо добираючи виразів. Нічого, і досі проходило. І мушу вам сказати, серед іншого, що в
цій державі, не абстрактній, такій от в цьому монстрі, в цьому державному механізмі весь час ти натрапляєш на людей, з якими можна не просто співпрацювати, а з якими співпрацювати кайф і задоволення. Я не ніколи не, ну, я не, знаєте, це така абстракція і жахалки. Ви маєте на увазі управлінський? Так. Угу. Одна пані, вона не давала мені на це згоду, тому я не можу назвати її ім'я, але вона працювала в офісі президента на досить відповідальній посаді. І торік йшлося про номінацію Шевченківської премії в галузі кіно. І один з номінантів перед тим якось демонстративно сміливо повівся по відношенню до влади і офісу президента. І він потрапив до числа номінантів на премію кінорежисер. І можна було припустити, що офіс президента буде не в захваті, якщо ця людина, яка перед тим відмовилася від державної нагороди з таким досить провокативним формулюванням, що вона отримає в результаті Шевченківську премію. І оця от пані бере мене за гудзика, виводить в коридор і каже: такі речі можна вірити, можна не вірити, але, я просто такі речі неможливо вигадати. Mm-hmm. І вона каже: пане Юрію, якщо вам будуть казати, що цю людину не треба просувати в третій тур, тоді ще йшлося про третій тур, а не про... то ви, будь ласка, не звертайте на це уваги. Каже мені. Мені заплакати захотілося. Mm-hmm. От такі люди, зараз вона там вже не працює, але байдуже. Такі люди є. Це означає, що якщо ти хочеш бути таким принциповим, красивим в білих шатах, але тобі байдуже до справи, то одна історія. Можна бути. Да? Mm-hmm. У нас є достатньо ніж, де ти можеш реалізуватися, ніяк не перетинаєтеся ні з владою, ні з соціумом. Да. Але якщо ти йди в монастир. Так, ідеально. Угу. Да, ти будеш один на один. Якщо ти хочеш щось в своїй країні по можливості, бодай, я не кажу змінити, бодай зсунути або застабілізувати, або просто підкреслити. І у тебе є для цього і сили, і можливості, і інструментарій, те, що англійською називається opportunities. Mm-hmm. Іди і роби. І не кажи, що ти такий незайманий. Іди і роби. А далі вже хто тебе судитиме, зрештою, всі ми розуміємо, хто нас буде судити. Зараз реальність така, що журналісти використовують переважно, хоча можна сказати, взагалі, як обслуговуючий персонал. Але от кого не обслуговують? У тому проблема, що не глядача, не слухача, не читача, а інтереси власника. І притомна аудиторія бачить це і йде з цього поля, а непритомна, то ж називається, хаває, грубо кажучи. А хто ж їм доктор? Я перепрошую. Але українська журналістика, яка настільки похерила поняття журналістики, можна так дуже грубо сказати, насправді, вона має шанс вискочити з цієї пастки? Вона не вся. Не вся, мало, що можна вже говорити назад, що вона майже вся. Як сказати? Якщо ми говоримо про, скажімо, великі телевізійні компанії. Наприклад, так. Да. Так. Це насправді
дуже надзвичайно важливо, тому що, як виявляється, досі станом на 2021 рік 75% українців дізнаються новини з телевізора. І це капець, тому що телевізор не те місце, куди ти маєш ходити по новини. Ну, гаразд, тобі байдуже, але ти, у тебе там працюють ті ж телевізор в режимі живих шпалер, ти щось дізнаєшся. А у віці 65+, 90% людей дізнаються з телевізора. Ну, вони не мають доступу до інтернету, візьмемо ще от цю деталь не дуже треба, велику. Не треба, не всі аж такі уже бідні, не всі аж такі уже бідні, що не можуть собі дозволити інтернет. Я знаю дуже багатьох, гаразд, це моє коло, або, якщо це не там село під Верховиною, де куди не добиває сигнал, здебільшого, все ж таки, якщо не у тебе, то у твого онука, якщо тобі насправді так це кортить дізнатися правду, то зроби маленьке зусилля. І не дивися великі канали, принаймні новини цих великих каналів, а іди до тих людей, знову ж таки, недобре, ми ще, я перепрошую дуже, ми не доросли, на жаль, до брендів. Так історично склалося, що я міг би сказати, що от ідіть в Український тиждень, до якого я досі маю стосунок, ідіть і вам там насправді не збрешуть. Насправді не збрешуть і на Суспільному. Це реально, я просто знаю. Там, от сьогодні на Суспільне і в новини, і на цифрову платформу прийшли люди. Це моя гордість. Я можу цим пишатися, тому що я значною мірою до цього долучився. Декого з них я просто сам особисто запросив і привів. Дехто за моєї присутності, скажімо, прийшли. Або на вас прийшли, на ваше ім'я навіть. Не думаю, мені не так, але байдуже, припустімо. Я би звернув увагу, що тут хто чи Юрій Макаров, це однозначно. Але це не це є принципово. Окей, так. Але головне те, що ти приходиш до цієї людини і кажеш, слухай, покажи сюжет про цього чувака, я тобі відстебну. Ти отримуєш в пику, тобто без підготовки, велика ймовірність, або тебе пошлють, або ти отримаєш ляпаса, фізичного ляпаса, за уші, те, що називалося в середньовіччі. На чому це базується от така от? Тому що люди ж слабі всі, залежить від суми, Ви розумієте, виявляється, що є в цій країні, в нашій Україні з'явилася не просто одна людина, дві людини, три людини, ідеалісти, а є люди як явище, як страта певна, які зовсім інакше себе позиціонують і інакше вибудовують свою біографію. Їх не так мало. От в чому, власне, мій пафос. Психи були завжди. Тих ідеалістів-прагматиків, я їх називаю, через рисочку, тому що він знає, що він сьогодні схибить, він сьогодні там заробить там копійку, але завтра йому ніхто не дасть, тому що він себе вже, він продав свій товар у вигляді репутації, авторитету. І вони знають, що їм... Ім'я дорого вартує, ім'я дуже дорого вартує. Втім, то і річ.
вони знають, що їм стратегічно важливіше і вигідніше залишатися чесними. Перед собою. Про стратегію мова йде. Да, ти перед собою. У тебе, якщо ти брешеш, якщо ти постійно брешеш, у не, те, колись мого улюбленого, тепер не дуже улюбленого російського письменника Михайла Гнаща Булгакова, ага. Ну, у мене з ним свої серйозні рахунки, але менше з того, у нього був такий вислів «секретарша зі скошеними від постійного врання глазами». Да, я пам'ятаю цю фразу. Так. Якщо ти будеш брехати, у тебе ти не обличчя, ти не помітиш як у тебе зміниться обличчя. Це правда. І тобі буде важче себе, ну гаразд, продавати, пропонувати. І ці люди, вони є значною силою в цьому, я не побоюся сказати, цьому бізнесі. І вони знають, що якщо, припустімо, ти керуєш засобом масової інформації, яке опинилося на першому рядку непродаваності, да, незаангажованості, неджинсованості, то це водночас і твоя категорія. Я вже не кажу, що є просто люди, які виросли за вільної України, які хочуть жити в нормальній країні. І це вже такий трішечки менш прагматичний ідеалізм. Він теж ідеалізм, але він по-людськи, він цілком зрозумілий. І такі люди є. І на них можна орієнтуватися. І ти кожен, я не буду казати, нашим зараз глядачам формувати свою стрічку новин, але у мене стрічка новин в телефоні і в комп'ютері відформована. Я знаю, на кого я в першу чергу буду клікати, і я практично убезпечений від таких от вкидів. Якщо мені треба буде спеціально, то я промоніторю, що там діється в інформаційному полі. Але так, щоб для себе, так, щоб орієнтуватися і приймати якісь такі спонтанні, оперативні, можливо, емоційні рішення, як ставитися до того чи іншого факту, я вважаю, що ніякої аж такої порівняно. Олеже, я працював в агентстві РАТАУ, це те, що на місці нинішнього Укрінформу було, з 1980 по 86 рік. Ну, це саме такі. Це був кінець Брежнєва, Черненка, Андропов і початок Горбачова. Інша річ, що я працював на тій ділянці, яка не була пов'язана безпосередньо, а з таким же промиванням мізки. Але все одно, я дуже добре знаю, що таке зсередини, що таке не продажна преса, а арабська преса. І мені завжди є з чим порівнювати. Це не означає, що я себе, так мовити, відпустив собі гріхи. Ні. Ну, але це, знову ж таки, це моя особиста справа. Я нікого туди не запрошую. Але я точно знаю, що сьогодні в нинішній сучасній Україні з тими медіа, які у нас є, людина з мінімальним бажанням розумітися на тому, що діється у цьому великому, дивному і непередбачуваному світі, вона має всі шанси зорієнтуватися і допомагати іншим. Давайте ви за правду з того, що ми починали спочатку, не за постправду, бо це правда. Це чиста правда. За правду. Це нашу правду. Це наша правда. У зв'язку з цим вам, молодь, дає якісь надії в цьому сенсі, про що ви говорите зараз? Я це ідеалізм, прагматизм, то, що називається. Я в першу чергу маю на увазі саме це. Угу. Це йдеться, коли я казав про людей, які не ладні так дешево продаватися.
це теж, в принципі, складна історія, бо ти не продаєш, скажімо, не продаєшся безпосередньо, але у тебе є твоя пиха, твоє марнославство, твій нарцисизм, тобі подобається бути досконалим, тобі подобається бути непродажним, тобі подобається кокетувати тим, що ти не продаєш. Все це, але це, знову ж таки, це все для священика і психоаналітика. Але от ці якості, ідеалізм тире прагматизм, або через рисочку косу, це якості переважно людей 30 плюс-мінус. Ну, до 30 там ще недостатньо, можливо, ну, певний і фаховий бекграунд, ну, чогось, якогось досвіду бракує. Але от відразу після 30, оце саме воно. І я таких людей можу, ну, наскільки мені дозволяє пам'ять і моя телефонна книжка, я можу десятками рахувати. І якщо це, ну, наші спільні знайомі, ви будете дивувати, а правда, так і це ж є, і це ж є. Насправді навколо нас є сила вселенна класних, якісних людей. Це як ми вперше для себе відкрили, то весь час ми жили в ламентаціях, що це за народ такий, що це за люди такі, що, в якій країні я живу, як вони мені всі набридли. І це було аж до грудня 2013 року. Потім раптом з'ясувалося, що і народ такий, і країна така, і люди такі. І от те саме абсолютно відчуття у мене зараз. Ну, якщо, звісно, ми можемо там зробити там... Ну, у 19-му році роз'ясувалося от, раптом. Ну, правильно. Так, а ніхто не казав, що їх буде 90, чи навіть 75, чи навіть 50%. Але для того, щоб мати тих людей, на кого ти можеш покластися, до кого ти можеш задзвонити о другій ночі, да, кому ти можеш пожалітися раптом що, ну, їй було, ну, і, ну, їх достатньо. Достатньо, так. Да. І це... Бульбашки, ну, насправді дуже великі, не такі вони вузькі і маленькі. Звісно, так, звісно, так. Звісно. І це те, що мені дає сили, зокрема, не просто там жити в країні, а отримувати кайф, ловити кайф від того, що я живу саме в цій країні. Да? Ловити кайф від того, що я не спокусився свого часу там 86-го, 91-го, 92-го, 94-го року поїхати з цієї країни, хоча були, ну, я не переконаний, що це був аж такий уже, знаєте, 100-відсотковий там патріотизм чи, ну, якась прив'язка до там до цієї там землі. Можливо, це була просто нерішучість, але зараз я благословляю ті моменти, що я залишився тут і живу тут. Ну, мені тут кайфово. Ну, знаєте, я до сих пір залишаюся в собі, при тому, що Україна насправді має дуже містичну історію, дуже містичну країну в світовому контексті, абсолютно. Я готовий про це вузьким говорити, і це ознаки на поверхні, то, що називається, так, абсолютно. Ви якось сказали, що журналістика – це взагалі не фах. Ну, як вам сказати? Якоюсь що таке мірою, журналістика? Ну, так. Якоюсь мірою це, ну, я ж не відмовляюся від того, що я інколи можу сказати і дурість. А я не вважаю, що це дурість, до речі. Але річ у тому, що навички безпосередньо от журналіста як такого, які суттєво відрізняють його від, скажімо, умовно, там адвоката з шлюборозлучених процесів, слідчого прокуратури, якогось, не знаю, фахівця з безпеки банку,
Ну, тобто ті навички, які дозволяють набирати інформацію, збирати. Ремесло. Да, так. Що, так. Це, безумовно, ну, 5%. Навички спілкування, що теж надзвичайно важливо, це теж, ну, відсотків, я не знаю, там, ну, важко оцінювати, гаразд, хай буде там 20-25. Все решта – це світогляд, уявлення про те, як влаштований світ, знання про те, як цей світ влаштований, своя позиція, смак. І нікуди не дій. А от без цього взагалі просто тут нема чого робити. Смак – це надзвичайно важливо. Ну, інша річ, що ніхто не скаржиться про, відсутність на відсутність смаку, ну, свого. Так, так. От, але менше з тим. Тобто речі, які дуже важко алгоритмізуються і дуже важко форматизуються у вигляді там, якихось там освітніх програм чи skills для CV. Але, ну, людина без світогляду, без освіти, без інтересу, щирого абсолютно, ну, непідробного інтересу до інших людей і взагалі до життя, як воно влаштовано, він просто тупо нема чого тут робити. Тому ти ніколи не досягнеш успіх. Ще річ, що таке журналістський успіх, але от за якимось, ну, такими, за золотим стандартом професії, ти ніколи там не відбудешся. Ти можеш стати там технологом, ти можеш стати там суперпатентованим брехлом, ти можеш стати там наближеним, але нормальним журналістом ти ніколи не станеш. В цьому сенсі, так, це радше не зовсім професія. Хоча без цих навичок вона теж, в принципі, ну, не, ну, може. Так. Ви знаєте французьку і арабську, це ваші синоніми, які вивчали, наскільки я от розумію. Ви самі вивчили англійську, завдяки французькій, ви вивчили, вам легко далася іспанська, італійська, ви нею читаєте. Ви це народилися. Правда, звідки ви знаєте? Якось з інтернету. Я можу якось готуватися до розмови з вас елементарно. Ну, так, добре, так. Це все написано у вас, у ваших CV, так, скажімо так. Да. Ага, окей, так. Ну, треба переглянути. Да. Ну, я вроді нічого не збрехав, і це логічно. Ви знаєте болгарську, тому що ви там виросли, і так далі. Ви по народженню російськомовний. Так. Так, я не знаю, чи всі, половина ваших художніх творів написана російською. Уже ні. Уже ні? Ну, ні, окей. Ні. Ну, перша була 100% російською, а потім я потроху з собою там трішечки лукавив. Останній свій роман я написав свідомо українською, при тому, що мені, ну, місцями було важкувато. Але зараз, коли я починаю писати російською, мені ще важче. Ну, тому що... Я розумію. Це добре, що люди забувають російську насправді. Я скажу за різку річ, але це дуже добре, що люди забувають російську. Як у Грузії забули мову, вже говорить англійською, і вона не розуміє російською. Це дуже добрий знак. Це правда. Я можу засвідчити. Так. В супермаркеті я пробував спілкуватися англійською. В супермаркеті це не випускник. Не студенти там і так далі. Так. Так. От. Зі мною практично та сама історія. Я не хочу, ну, скажімо, робити вигляд, тому що це штучно, це поза. От я, знаєте, от я відмовився від... Неприродно, то, що називається, от, власне, так, я розумію, так. Але, ну, мені просто, мені простіше пояснити. Мені байдуже, що діється з країною моїх предків, частини моїх предків, тому що частина мого коріння все ж таки... З України. От Запоріжжя. От я... Ваша мати українка, так. Ваша же мати українка. Мама наполовину українка, наполовину болгарка. От. І тому отакий от мікс. Угу. Але батько так само наполовину росіянин, наполовину німець з швейцарським там ще...
Тобто це все питання все одно самовизначення. І сьогодні мені не бракує. Я можу припустити, що я досі, ну, на